У Верховній Раді зареєстровано новий законопроект, який дозволить здійснювати бізнес певним видом діяльності без реєстрації ФОП і навіть без офіційного найму працівників. У відео детально розповім, що ж це за закон. Обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, бо, скоріш за все, цей закон, скоріш за все, приймуть, тому вам потрібно буде бути в курсі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому. У Верховній Раді зареєстровано законопроект 8143. Він називається «Про свободу здійснення підприємницької діяльності домогосподарствами». Посилання на оригінал законопроекту, як завжди, залишу в себе в телеграм-каналі, щоб ви змогли попрацювати із першоджерелом. Суть законопроекту полягає в тому, що члени сім'ї разом зможуть здійснювати бізнес, і для цього не потрібно буде реєструвати ні ФОПа, ні будь-яку іншу підприємницьку діяльність. Більше того, через те, що працюють разом всі члени сім'ї, їм не потрібно буде платити один за одного якісь додаткові податки і не потрібно буде окремо наймати кожного члена сім'ї на роботу. Як ви знаєте, станом на зараз така концепція не діє, і навіть якщо чоловік має магазин і має ФОПа, то його дружину вже треба наймати на роботу чи будь-якого іншого родича вже треба наймати на роботу. Знову ж таки, якщо не найняти, то можна отримати штраф. Я вже детально розповідав про це в своєму іншому ролику, запрошую вас переглянути за посиланням в підкасті. Так от, новий закон встановлює певні обмежені види діяльності, в яких можна буде здійснювати бізнес як домогосподарство, тобто як сім'я. Внаслідок здійснення цих обмежених видів діяльності потрібно буде здати кінцеву річну декларацію домогосподарства, і таким чином кожен член родини буде мати одну загальну сімейну спільну декларацію, і ця декларація буде походженням коштів кожного члена родини. Види діяльності, якими можна буде займатися на основі домогосподарства, тобто на основі своєї сім'ї, насправді досить широкі. Це перукарські, косметологічні чи будь-які інші послуги салонів краси, це юридичні послуги, послуги домашньої прислуги, також це догляд за хворими людьми, так само послуги репетиторства і індивідуальних уроків, а також послуги прибирання приміщень, це також різного роду ремонт взуття, одягу, техніки чи інших особистих речей, техобслуговування та ремонт музичних інструментів, послуги прання та прасування, роздрібна торгівля на ринку, а також послуги перевезення вантажів та пасажирів. Ну і, звичайно, що ресторанна діяльність теж там включена, і, в принципі, будь-які інші види діяльності, які можна здійснювати на основі домогосподарства, тобто на основі власної сім'ї. Важливою умовою є те, щоб вид діяльності, який здійснюється домогосподарством, не підлягав ліцензуванню. Наприклад, якщо ви хочете торгувати підакцизними товарами, там алкоголем і сигаретами, для цього треба ліцензію, і очевидно, що без реєстрації ФОПа тут не обійтись. А от, наприклад, якщо підійти під розділ «Інші» і взяти просто якийсь магазин з одягом або з іншими речами чи продуктами, де не потрібно ліцензії, то, скоріш за все ж таки на основі домогосподарства можна буде здійснювати. Так само, до речі, і з ремонтом. Якщо ви сім'єю робите ремонт під замовлення, то, скоріш за все, в розділ «Інші» ви зможете попасти і здійснювати діяльність як домогосподарство. По суті, вам не потрібно буде нічого реєструвати, ніде не потрібно буде подавати якісь додаткові документи, лише три обов'язкові ознаки. Це працювати тільки членами родини, бізнес не може мати більше, ніж 8 мільйонів обороту в рік на всіх членів родини, і в кінці року потрібно буде подати в податкову декларацію про дохід цілої родини внаслідок здійснення діяльності. Зразу мушу відмітити вам мінус, який бачу в цьому законопроекті, і він полягає в тому, що в законі прям чітко прописано 8 мільйонів, і ця прив'язка не є до розмірів мінімальної заробітної плати, так як вже це зараз є в єдинників, тому з року в рік для того, щоб збільшити цей ліміт, потрібно буде вносити зміни в закон. Тому доцільно зразу прописувати не тверду грошову суму, а прив'язку до мінімалок. Також зверну увагу і на мінус цієї конструкції. Станом на зараз, коли там сім'я відкриває магазин, то прийнято реєструвати 3-4, деколи і більше ФОПів, і відповідно один ФОП має 5 мільйонів обороту на другій групі, два ФОПи разом мають 10 мільйонів обороту, і таким чином там 3-4 ФОПи можуть мати 15-20 мільйонів обороту, а тут домогосподарство, незалежно від того, скільки у вас членів родини, завжди буде 8 мільйонів обороту. Також поки що не зрозуміло, який податок потрібно буде платити, власне, з цього сімейного доходу за рік, і поки що не зрозуміло, що ж там з касовими апаратами і з первинними документами для домогосподарств, але в законі зразу прописано, що Кабінет Міністрів має затвердити окремі правила обліку домогосподарств, і відповідно на основі цього вони будуть здійснювати свій внутрішній бухгалтерський облік. Ну і, до речі, зверну вашу увагу, якщо ви ще досі не маєте касового апарату, зокрема програмного касового апарату, то лінк на чекбокс є в описі під цим відео, можете собі встановити. І зразу не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, де я поділився особистим досвідом використання свого ФОПа. Воно буде для вас корисним, побачимось в цьому ролику.